В Томашполі відкрилась школа майбутнього. Її будівництво загалом тривало 22 роки. В 90-х роботи по зведенню навчального закладу призупинили. Відновили їх у 2007-му. З держбюджету на це було витрачено понад 22 мільйони гривень. Міністр освіти і науки України Дмитро Табачник, який був присутній на урочистому відкритті школи, відзначив, цей навчальний заклад не має аналогів в Україні. Унікальна школа, що відкрилась у Томашполі, побудована з дотриманням євростандартів. Має 33 класи, гімнастичний та ігровий, спортивні зали з душовими, навчальні майстерні, стоматологічний та маніпуляційний кабінети, спальні кімнати для дітей шестирічок. Це, мабуть, унікальна школа. На сьогоднішній день немає кращої в Україні. На 1300 дітей з двома спортивними залами, з повним комплексом медичного обстеження і забезпечення всіх школярів. За словами керманича області Миколи Джиги, Томашпільська школа має стати взірцевим закладом не лише на Вінниччині, але й на Україні. Адже має найкращу в країні матеріально-технічну базу, тож може у повній мірі забезпечити якісний навчально-виховний процес. Ця школа не просто центр навчання, а це школа виховання. Ми ставимо перед собою за мету, тут діти повинні відчувати себе по-особливому. Тут висока естетика, тут хороша культура, тут майстерні по роботі з металом, майстерні по роботі з деревом, майстерні для дівчат по домоводству, по кулінарії. Це те, чого сьогодні не вистачає в суспільстві і недостатньо таких професій. Сьогодні в цій школі вже навчається 700 учнів у 30 класах. Планується з 1 вересня цього року організувати підвіз та навчання дітей з прилеглих сіл. На базі закладу також мають організувати роботу Томашпільського шкільного округу.